це реальна іграшкова катапульта. Однак її ціль існує тільки в цифровому світі. Дедалі більше британських виробників, створюючи свої іграшки, об'єднують фізичний і віртуальний простір. Ця компанія придумала не тільки катапульту, а ще й космічний корабель, який у віртуальному світі долає перешкоди. Ігри з мережевими функціями, тобто ті, які об'єднують фізичну і цифрову гру, сьогодні перебувають на піку популярності. Цей паровозик на вигляд цілком традиційний і їздить за допомогою моторчика звичайним маршрутом. Але ним можна керувати за допомогою спеціальних воріт і тунелів. Діти можуть їх переміщати і таким чином впливати на локомотив. Він може видати звук, поїхати назад чи зупинитися, залежно від вибору деталі. Не думаю, що ми змінюємо традиції. Ми просто розвиваємо їх, робимо їх іншими. Компанія Lego показала на виставці додаток доповненої реальності. Він дає дітям змогу завантажувати у віртуальний світ свої творіння, а потім з ними гратися. З одного боку, такі іграшки розширюють можливості гри, а з іншого дедалі більше занурюють дітей у цифровий простір. Водночас уже доведено, що залежність від відеоігор може бути настільки ж сильною, як і наркотична. Саудівець Рамі і його двоє синів проводять багато часу зі своїми домашніми вовками. Сірий хижак з кличкою Адим спокійно приймає пестощі господаря і маленьких дітей. У цій сім'ї вовки живуть уже 11 років. Ми звикли до них, а вони до нас. Ви бачите, що навіть мої діти їх не бояться. Вони підходять до них і граються, хоча вовки можуть бути небезпечними і з ними буває важко. Та син грається з ними без проблем. Жодної небезпеки не виникає, бо ми добре їх розуміємо. Гості зазвичай дуже дивуються, коли бачать у домі вовків замість собак. Але діти живуть з ними з пелюшок і сприймають їхню присутність як щось буденне. Я люблю вовка Адима і не боюся його. Він мій друг, і я граюся з ним щодня. Рамі годує вовків тільки вареним м'ясом, щоб хижаки не відчували запаху крові і у них не прокинувся звірячий інстинкт. Чоловік каже, що завдяки такому підходові сім'я в безпеці. Він також добре вивчив поведінку цих тварин. Іноді я дивлюся на вовка і знаю, що він у поганому настрої, тому не підходжу до нього. Треба дати йому час, поки він не почуватиметься ліпше, а потім можна знову спілкуватися. Це одна з підвалин, на яких ми побудували міцні стосунки. Одомашнені вовки однаково стають небезпечними під час шлюбного періоду із січня по березень. На цей час їх ізолюють. У місті Коїмбатур на півдні Індії слони розважали глядачів футболом, а також грою на музичному інструменті. Захід пройшов на території табору, де слони щорічно проводять канікули. Решту часу вони працюють у храмах штату Тамілнад. Загалом тут більш як 30 велетнів. Зіркою виступів стала слониха Андаль. Вона вразила всіх грою на губній гармошці. Вона чутливіша за інших слонів, бо грає на губній гармошці. Якщо дасте їй банан, вона його почистить, а потім з'їсть. Працюючи в храмі, ніколи не відмовляється від жодного завдання. Вона спочатку все виконає, а потім піде робити щось своє. Табір відпочинку для слонів щорічно відкривають у храмі Шрі Рангам. Тут можна не тільки поспілкуватися з цими тваринами, але й більше про них дізнатися. Слонів в Індії шанують і вважають священними тваринами. Так індуїстське божество Ганешу зображують з головою слона.